Жіночі купе бути чи не бути, «Укрзалізниця» відреагувала на пропозицію спільноти і впроваджує пілотний проєкт. Тепер будуть купе, квитки на які зможуть придбати лише жінки. Про це повідомляє прес-служба компанії. Там також зазначили, що працюють над комплексним підвищенням безпеки поїздок. Встановлюватимуть тривожні кнопки, сигналізацію, камери відеоспостереження та посилюватимуть патрулювання провідниками. В «Укрзалізниці» чекають фідбеку від пасажирок, адже раніше таку послугу вже вводили у 2010 році. Та згодом відмовились від неї через відсутність попиту. Що думають дніпряни про окремі жіночі купе у потягах? Ходімо дізнаємось. Якщо будуть в купе одні жінки, я думаю, так, тому що статистика как бы, показує, що жінки адекватно себе ведуть. Це просто, ну, моє мнение строїться чисто на основі статистики і случаїв, які я там слышала, читала і все. Прекрасно. А чому можете сказати? Ніхто приставати не буде. Якщо це зручно жінки, то хай їде в жіночому купе. Чи вважаєте, що більше попит буде? Можливо. А безпечніше буде? Ну, мабуть. Я вважаю, що так, тому що я взагалі-то завжди викупаю все купе, тому що я не дуже полюбляю їздити з кимось, особливо, якщо це якийсь п'яний мужик. Тож, якщо б була така функція тільки жінками, я би користувалася. У мене, слава Богу, все в порядку було, тому я, как бы, если нужно кому-то, то, наверное, стоит это сделать. А ви б скористалися? Ну, ребенок у меня есть, конечно, наверное, воспользовалась. В деяких випадках це буде корисно, тому що бувають випадки, коли в жінки може бути якась психічна травма через недоброчесних мужчин. І плюс я читав, що там можуть окремо їхати матусі з дітьми, тому це не буде комфортніше як для них, так і для пасажирів, з якими вони їдуть в пункті призначення. А ви б скористалися? Так, звісно, я б скористалася, оскільки це моє почуття безпеки і це дійсно важливо. Якщо це буде на користь особам, які якийсь дискомфорт в цьому відчувають, то чому б ні, але щоб це не було на заваді іншим пасажирам, які там іншої статі бажають поїхати і не зможуть. Мабуть, це правильно. Ви б скористалися таким купе? Так, але я чула, дорожче буде. Якщо б я одна їхала з дітьми, так. А чому? Ну, тому що, знов-таки, війна, багато людей переміщуються, різних людей і чоловіків, враховуючи, що у мене троє діток, то, мабуть, я б себе більш захищено відчувала.